Ми знову з вами знаходимося на території НВК-17, який рік назад підняв галас щодо відсутності опалення, нормального харчування та відсутності ігрових майданчиків для дітей. Також нас цікавили такі питання, як відсутність миючих засобів, банального туалетного паперу. Ми, як небайдужі батьки, відвідували сесії, ходили до відділу освіти, а тепер, рік по тому, ми хочемо вам показати, чого ми досягли і що нам вдалося змінити. Це ремонтних робіт нашого отоплення. Зараз воно набагато покращилося. Звісно, нам його не замінили. Ми ще в очікуванні на саму заміну цього отоплення, але покращення вже є. Нашим діткам тепло і в нас не замерзає в бачках вода, як це було минулого року. Також наступним нашим кроком було покращення харчування для дітей, тому що те харчування, яке було наявним, не можна було назвати нормальним раціоном. На даний момент є вагомі покращення, які нас задовольняють. Було вирішення питання закупівлі на всі заклади освіти миючих засобів та туалетного папіру. Здавалось би, невагомий внесок, але так, тим не менш, це теж були зміни, які ми досягли завдяки тому, що піднялися і почали діяти. Також у нас відбулися зміни в керівництві НВК-17. На конкурсній основі був вибраний новий директор, який з перших днів активно взявся до роботи і показав нам, що всі наші старання були не дарма. А тепер давайте пройдемо до кабінету директора, познайомимося з нашим новим директором і нехай він сам вам розповість. Прийшовши на посаду директора навчально-виховного комплексу номер 17, тобто перебуваючи на посаді рік, завдяки підтримки батьківської громади, підтримки педагогічних працівників, мені вдалося дещо покращити умови закладу. Найпершою моєю роботою, яка була виконана, яку я за власні кошти організував, наняв працівників, які розчистили від гілля територію. І довелося попрацювати декілька днів людям для того, щоб розчистити, щоб у нас школа наша з'явилася, як кажуть, на світі, щоб її почало бути видно. Завдяки підтримки батьків і завдяки підтримки вчителів відноситься спортивна зала, ремонт або реконструкція спортивної зали навчального закладу. За ініціативи батьківського колективу садочку, голови батьківської громади садочку, у нас відкрита сучасна сольова кімната, яка є таким сучасним закладом або сучасним методом оздоровлення і безпосередньо, яка оздоровлює діток перших-четвертих класів і діток садочка. Тому я вважаю, що мені є що показати в закладі. Безпосередньо всі ці зміни потребували величезних зусиль, величезних фінансових затрат. Велику частину того, що було придбано в заклад, це були мої власні збереження, мої власні кошти, які я відкладав роками, і потім я їх залучив в заклад. Тому що в закладі не вистачало дуже багато речей, які необхідні в повсякденній роботі. Я можу перерахувати це, до прикладу, відра, мітла, віники і так далі. Тобто весь інвентар, яким працюють робітники, його в закладі практично не було. Відповідно, в закладі бракувало також дитячих майданчиків. Тому так же само я за свої власні кошти встановив дитячий майданчик для діток садочку і спортивно-оздоровчий майданчик для діток школи. У нас так же само надзвичайно активна батьківська громада, яка дуже активно долучається до всіх подій нашого закладу. Наша загальна мета, як батьків, так і моя мета, так і педагогічних працівників – це створити комфортні, безпечні умови для перебування дітей в закладі. Тому ми, попри всі труднощі фінансові, економічні в нинішній час, ми намагаємось ці умови створити. Я думаю, що не зайве буде сказати слова подяки як батьківській громаді школи, батьківській громаді садочку, так же само і педагогічним працівникам, які, можливо, не завжди працюють на уроках, тому що змушені десь виходити працювати по території, трошки допомагати, організовувати якийсь суботник для того, щоб упорядкувати територію. Мої всі зусилля спрямовані, перш за все, це для того, щоб наш заклад розвивався, для того, щоб наш заклад процвітав, щоб всім було комфортно, як батькам, так і учням, так і педагогічним працівникам. Є досягнення, які можна показати людям. Я хотів би, щоб і ми надалі тісно співпрацювали, жили однією родиною, однією сім'єю. Тому заклад для нас на даний час – це таке святе місце, яке, можливо, десь паралельно перетинається із церквою. Для людини
є два святих місця. Ну, я вважаю, що школа, можливо, також в деякій мірі відноситься до цих місць. Батьки віддають діток в школу для того, щоб вони розвивались, навчались. Тому на нас, як на педагогічних працівниках і, зокрема, на мені, лежить величезна відповідальність за дітей, за їхню безпеку, за їхні знання. Ми всі знаємо, що згідно законодавства сучасного, закону України про освіту, директор – єдина людина, яка несе відповідальність абсолютно за всіх в даному закладі. Намагаюся, щоб в нас були безпечні умови, щоб в нас була педагогіка так званого партнерства. Батьки, вчителі і адміністрація, вони є партнерами і працюють для досягнення спільної мети. Освітлення. Сучасні малюнки, які були нанесені на стіни, всі стіни пофарбовані, пофарбована підлога, тобто спортзал, в якому десятиліттями не проводився ремонт. Цей спортзал був реконструйований. Потрудилися тут всі, працювали і педагогічні працівники закладу, вчителі, працювали і батьки. Дійсно, дуже багато залежить від того, хто керує установою, в якій працюють учителі і навчаються діти. Ну, перш за все, почалося з того, що наші сусіди побачили нашу школу, коли обрізалися ті дерева і те все, як дітки допомагали учителям, як ми всі разом виходили на подвір'я і допомагали винести ті гілки, які були спиляні. Потім почалися зміни відбуватися уже у середині нашої школи. Директор сприяє тому, щоб класи поновлювалися як методично, так і були світлими та зручними для наших учнів. Також він чітко співпрацює з батьківською громадою, яка, я так думаю, завжди ставилася до нас відповідально, завжди допомагала нам і завжди прислухалася до порад нас, а також наших прохань і директора. Я, напевно, ще хочу доповнити Романа Віталійовича і сказати декілька слів про нашу простору, гарну, красиву, оновлену спортивну залу. Завдяки Михайлу Михайловичу, який зініціював ремонтні роботи у цій залі, ми дружно усі колективом, учителі, технічний персонал, обслуговуючий персонал стали влітку і оновлювали залу спортивну, фарбували, білили, розфарбовували. Те, що вийшло дуже гарно, дуже красиво, спортивна зала, в якій хочеться займатися діткам і навіть нам, дорослим. Упродовж цього навчального року нашими спільними зусиллями на чолі з директором було відремонтовано центральний вхід до нашого навчального закладу. Учні усіх класів початкової, старшої, основної школи мають можливість проводити уроки у гарному, чудовому відремонтованому спортивному залі. Ну і окрім того, кабінет історії поповнився сучасними навчальними і методичними посібниками, картами роздаткових матеріалів, і учні можуть краще підготуватися до здачі зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. У закладі організована інклюзивна форма навчання для діток з особливими освітніми потребами. Крім основних уроків, які діти відвідують, на базі закладу ось є кабінет практичного психолога і кабінет, де проводяться корекційно-розвиткові заняття. Діти мають можливість проводити тут, відвідувати заняття, які проводять з ними логопед, дефектолог, а також практичний психолог. Корекційно-розвиткові заняття проводяться в повному обсязі. Для цього є створена відповідно матеріально-технічна база, є необхідний весь роздатковий матеріал і технічні засоби навчання. Можна побачити тут кабінет психолога, де проводяться ці заняття. За державні кошти для інклюзивної форми навчання ми придбали для учителів ноутбук, для дітей є сучасні 2 планшети із клавіатурою. І окрім того, для покращення мовлення учнів є відповідно ігри, які рекомендовані Міністерством освіти і науки, і різноманітні
не тільки розвивальні ігри, а різноманітна наочність для того, щоб дітям було краще готуватися у навколишньому світі і вони могли розвивати своє мовлення. Раніше тут не був відсутній вхід, тут було забито все щитом, не можна було пройти дітям взагалі. Зараз ось зробив відкритий вхід, ми можемо сюди виходити. І це є зараз головним входом. Зараз ми знаходимося в тренажерному залі, який я власними руками організував і запустив до роботи. Деяке обладнання було в школі, знаходилось, але воно було в занедбаному стані і потребувало ремонту. За власні кошти я відремонтував це обладнання. Деякий інвентар я привіз із дому, для того, щоб діти могли займатися на тренажерах. Таку можливість учні мають далеко не в усіх школах. Тому зал зроблений для дітей, щоб вони проводили тут час з користю для здоров'я. Зараз ми знаходимося біля шкільного трактора. Я думаю, що в сучасних закладах не в кожній школі є такий, скажімо так, помічник. Даний трактор, коли я прийшов сюди, він був в занедбаному стані і був недієздатний. Я зробив капітальний ремонт двигуна, капітальний ремонт коробки передач. Зараз цей трактор знаходиться на ходу. Також я за власні кошти придбав снігоприбиральну лопату, яка, я думаю, буде не зайвою, коли в нас прийде зимовий період і вся територія буде в нас в снігу. Тому цей трактор практично я відродив його до робочого, привів його до робочого стану, практично також за власні кошти. По штату в нас немає тракториста, тому практично, якщо десь треба попрацювати трактором, то я переодягаюсь, вдягаю робочий одяг, сідаю за руль і працюю по території. За цей рік керівником нашого закладу Янчуком Михайлом Михайловичем було закуплено для дошкільного підрозділу 8 комплектів дитячої постільної білизни, дитячі подушки, 2 гри спортивного характеру, м'ячі для спортивної зали дошкільного підрозділу. Було знайдено спонсора та закуплено кольоровий принтер для роздрукування наочних матеріалів, дидактичних матеріалів, лепбуків для використання в роботі з дітьми. Було відремонтовано покрівлю над входом в дошкільний підрозділ. Було замінено 2 труби водопостачання. На території закладу були устатковані відеокамери задля безпеки дітей. Протягом року постійно проводиться обрізка сухого гілля на деревах. Особисто директором влітку відбувся покос трави на ігрових майданчиках. Було закуплено візок для помічників-вихователів для постачання їжі в групові кімнати. При відкритті дошкільного підрозділу в умовах карантину керівником було забезпечено всіма необхідними засобами індивідуального захисту. Закуплені відра та ємності для використання засобів індивідуального захисту та для розчинів. Керівником постійно контролюється організація харчування в закладі, контролюється освітній процес, відвідуються свята, масові заходи. Керівник закладу організував роботу багатьох гуртків безкоштовних для вихованців дошкільного підрозділу. Буквар природи, валеологія, шахи, хореографія. Керівник закладу спрямовує свою роботу на покращення умов в закладі задля розвитку та виховання дітей. Сьогодні в дошкільному підрозділі вже 90 вихованців, і у нас є багато планів для подальшого розвитку нашого закладу. Керівник нашого закладу Михайло Михайлович Янчук, вихователі та батьки об'єднані у своїй діяльності. Вони співпрацюють і роблять все те, що буде на користь дітям в їх інтересах. Відносини між батьками, колективом завжди побудовані на взаємоповазі і довірі, адже це все робиться для блага наших діток. Завдяки співпраці наших батьків і керівника нашого в дитячій спальні нашого закладу був придбаний лінолеум. Завдяки батькам було його постелено, щоб наші дітки мали змогу ходити по теплій, приємній підлозі. Однією з нашої гордості я хочу вам представити нашу власноруч створену
сольову кімнату для покращення здоров'я наших діток. Тепер наші дітки можуть відвідувати її. В складений графік садочку та школі дітки відвідують і оздоровлюються в цій кімнаті. Я техпрацівник школи НВК номер 17. Я тут уже багато років працюю. І так як я бачила всякого в нашій школі, то під час, як директор наш прийшов новий на роботу, став директором, ми бачимо, що багато змін. Багато закупилося інвентаря, відер, ось я працюю в їдальні, то в нас і відер не було, і віника не було толкового, і так само на хоздворі якісь і сапи, і лопати. Це все покуплялося за його кошти, і наче є чим працювати. Слава Богу, в колективі все добре, ніяких недорозумінь немає. Свого директора ми поважаємо і бажаємо його, хай працює надалі. Всі свої досягнення, які ви сьогодні бачили, я б сам не міг би зробити. Тому я щиро вдячний величезної підтримці батьківської громади закладу, величезної підтримці педагогічного складу закладу. Я думаю, що в єдності сила, коли колектив єдиний і сильний, тому ми маємо такі здобутки.